друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У мережі шириться відео, де Зеленський уже ставить запитання сам собі. Не знаємо, хто автор, але вийшло потужно. Вашій увазі фрагмент. Як ви спите по ночам? Чому ніхто не сидить за... Маріуполь і Південь. Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Члену хотел бы взять участь в эксперименте и спробовать прожить на 1500 гривень пенсии хотя бы месяц. Сколько грошей вам еще потрібно взять из бюджета Украины, чтобы наїстися? Куди поділися наши карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Оберіть будь-яке питання і відповідайте, яке ви хочете. Не скажу. Дякую. Та Олег Леусенко пише наступне. Стадіон. Увіть завтра. Притула записує відосик з питаннями до Зеленського. Чому ніхто не сидить за Чорнгар, Херсон та Маріуполь? Чому через 9 років ми так і не знаємо вбивць на Майдані, а дружина того, хто вбивав людей в будинку профсоюзів, людина Медведчука, твоя міністерка? Чи спробуєш ти прожити на 2500 гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей тобі потрібно ще взяти з бюджету України, щоб наїстися? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому не за ґратами Резніков, Баканов і тому подібне? Чому 153 твої слуги і мільйонери в Раді мають обидві руки? Патріот Червінський і багато інших опинилися в тюрмах протибойових генералів кримінальної справи. Бо для тебе вони загроза? Чи пам'ятаєш ти слово «люстрація»? Чому твій офіс складається виключно з регіоналів Януковича? Чи пам'ятаєш ти слово «люстрація»? Чому твій офіс складається виключно з регіоналів Януковича? Яка твоя частка з великого будівництва і гумдопомоги, яку розкрадають під керівництвом Єрмака, взяли на гарячому? Чи будеш ти, коли опинишся перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Притула навряд чи таке скаже, але ж було б потужно, не правда ж? В той же час СБУ не вважає бізнес Єрмака і колишнього радника Шурми з електрогенерації на окупованій території колабораціонізмом. 300 мільйонів коштів власників податків йшло у чорну діру. Друзям все ворогам закон і СБУ. Єрмак заробив мільйони, пише Віталій Купрів. А торгівлю зброєю Еммануїлов, гуманітарка Тимошенко, сам Єрмак, там мільярди. Ну і Резніков його з його 33 мільярдами, напевно, поділився, пишуть в коментарях до Купрія. Чорновіл попереджав. Самоназваний псевдоканцлер Єрмак завзяттям захоплює всі владні посади, а його прес-секретар Зеленський не втомлюється підписувати призначення та подання, і це нам дуже скоро вилізе боком, навіть не через створення в Україні авторитарного режиму білоруського зразка, і з таким самим самопроголошеним лідером Білорусі в нас не буде. Якоїсь миті все це вилетить з України, як пробка шампанського. Он уже Янукович колись вирішив, що прийшов його зоряний час закручувати гайки і узурпувати всю владу. І де тепер Янукович? Гірше те, що усі ці негативи відкладаються в шуфлядах європейських, американських політиків. Зараз жодного дня не проходить без обрання зашкварених персонажів, особливо лояльних до Єрмака осіб та ще й з грубим порушенням європейських і ширше західних цивілізаційних принципів. Буквально вчора кума Єрмака в генпрокурори із виключно політичним та приватними мотивами. Та ще й до особи, яка руйнувала основу судової реформи. Другий номер учора ж нардепку слугу Совгирів Конституційний суд. Мало того, що особа повністю політично заангажована на неприпустимості, чого наполягали партнери, не досить того, що ще латентна ватниця. До цього добавте бізнес-партнера Єрмака і особу, запідозрену у зв'язках з РФ Дениса Шарапова, якого Єрмак призначив, а слухняний уряд, не дивлячись, затвердив заступником міністра оборони. Шарапові дають особливо важливу сферу щодо забезпечення армії озброєннями. Що це? Може бути традиційне хамство русських, які звикли хапати все, що погано лежить, і до моменту, допоки будуть схоплені за руку, свято вірить в свою безкарність та всесильність. Єрмак – класичний расистський діяч. А може все значно гірше, прямо відмовитись від курсу НАТО і ЄС, тим більше почати розворот в бік РФ. Укрсучвлада не може, її просто знесуть, навіть попри війну. ООН пробувало вже торпедувати НАТО, отримала глухе несприйняття, зараз просто замовчують тему і тихо саботують. Спроби під час війни розвернути Україну в бік Московії закінчились електоральними втратами і вже жорсткішим обуренням. А ще ж є ЄС. Тут навіть Зеленський вирвався з-під контролю і проявив активність, уявив свою велику роль в історії. Заперечити проти євроінтеграції не можна, а от підривати її вдається щодня, у тому числі сотнями антиєвропейських за духами, формою призначень, указів, рішень. Комусь же це дуже потрібно і не лише. Той же час Залужний здав їх всіх міщість. На кожного зрадника лежить папка. Крути, догрались, більше їм красти не вдасться. Ревізія вже в Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.